Вас вітає служба інформації 9 каналу. Про цікаві події, надзвичайні пригоди та факти розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні в випуску. Гучний злочин в одному зі спальних районів Дніпра. Очищення повітря, екопарк з тваринами та майбутнє регіональної інфраструктури. Плани обласної влади на 2020 рік. Перебудова вулиці Короленка у Дніпрі незаконна, але продовжується попри рішення суду. Смачні новини від Анастасії Парнет. Фірмовий рецепт журналістки 9 каналу до сиропусного тижня. Гучний злочин в одному зі спальних районів Дніпра. Ввечері 24 лютого на очах патрульної поліції та перехожих дві групи молодиків влаштували перестрілку. Як наслідок, троє поранених і п'ятеро затриманих. За офіційною версією слідства, конфлікт стався через жінку. За неофіційною – це кримінальні розбірки. Хронологія подій просто зараз. Дніпро, 24 лютого, 17 година. На вулиці Титова, поруч із зупинкою громадського транспорту, лунає серія пострілів. За хвилину до цього до патрульного екіпажу, що був на перехресті жвавої магістралі, під'їхав «Мерседес». З позашляховика вийшли молоді люди і сповістили, що їх переслідують. Вже за мить «Мерседес» підрізали дві «Тойоти» – чорна та біла. З них вискочили чоловіки і на очах поліцейських та численних перехожих влаштували бійку зі стріляниною. Було видно тільки пару чоловік, які бігали, і поліція. От, теж пару чоловік було видно, вони вибіжали цей момент, потім знову туди забіжали, за ларьок. Деякі свідки не на камеру кажуть, патрульні діяли розгублено. Не лише не змогли припинити протиправні дії, а й дали зухвальцям, які на той час встигли поранити трьох чоловіків, сісти по машинах і безперешкодно залишити місце злочину. По місту оголосили план перехоплення. Вже за півгодини правоохоронці знайшли ці іномарки покинутими неподалік від місця подій. На самому цьому місці затриманих не було. Та вже о пів на другу ночі в самому центрі Дніпра біля одного з ресторанів відбулася спецоперація, в якій затримали двох активних членів перестрілки. На пол! Руки на голову! На голову! Статус затриманих має і трійця поранених чоловіків. Пацієнтів, що дістали кулі в руки, ноги та шию, нині посилено охороняють. Пацієнтам була оказана допомога в повному об'ємі, оперативне лікування. В даний момент пацієнти знаходяться у нас в відділенні, в стані середньої ступені тяжкості, удовлетворительної грози для життя, для здоров'я. Під час двох десятків обшуків у затриманих з обох сторін конфлікту знайшли травматичні пістолети. Крім того, вилучили 6 престижних іномарок. У який спосіб учасники перестрілки заробляють на життя, правоохоронці розповідають неохоче. А от чи належать вони до відомих у місті злочинних угруповань, у поліції ані пари з вуст. Одна із груп займалася бізнесом в сфері харчування, має у власності приватне кафе. Інша група щодо їх діяльності наразі триває слідча перевірка. І з однієї, і з іншої сторони є особи, які попадали до полузору правоохоронців. За офіційною версією слідства, конфлікт стався на побутовому ґрунті через жінку. За неофіційною – це кримінальні розбірки, в яких брали участь вихідці з Кавказу. Наразі від будь-яких пояснень затримані категорично відмовляються. Інцидент зі стріляниною правоохоронці розслідують за статтею «Хуліганство». Вона передбачає до 7 років позбавлення волі. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу. Аеропорт, інвестиції, екологія. Такими у 2020 році будуть пріоритети розвитку Дніпропетровщини. Про плани на майбутнє та досягнення минулого року перед громадськістю звітував очільник області Олександр Бондаренко. Нагадаю, на посаді він з вересня 2019-го. Отже, розповідав лише про 4 місяці роботи. Зокрема, згадав про будівництво нового аеропорту Дніпра. На нього вже виділили 1 200 000 000 гривень. Загалом термінал та зліт літно-посадкова смуга будуть коштувати 200 мільйонів доларів. Утім, половину суми покриє інвестор.
Також на приватні кошти область відновлює 7 великих об'єктів. Серед них водоводи, льодова арена «Метеор» і санаторій «Солоний лиман». За останні 3 місяці 2019-го область побудувала 20 інфраструктурних об'єктів. Наступного року, за словами Бондаренка, зведуть і відремонтують у 5 більше. Це більше 100 об'єктів, більше в інших областях немає такої кількості об'єктів будівництва. Це школи, садочки, стадіони, лікарні, сільські амбулаторії. Більше 40 з цих 102 об'єктів, про які я вже заявляв, це будуть об'єкти медичної галузі. Олександр Бондаренко анонсував побудову екопарку з тваринами у вольєрах. Він буде у 10 кілометрах від обласного центру. Будівництво сподіваються розпочати влітку. Облдержадміністрація виділяє територію, а благоустрій ляже на плечі інвестора. Екополітику провадять і на території Придніпровського хімзаводу. Там побудують огородження, які убезпечать місцеве населення від впливу радіоактивних викидів. А також зведуть лабораторію для радіохімічного контролю. На це держава виділяє понад 44 мільйони гривень. Ще близько 6,5 мільйонів євро надали Європейська комісія та уряд Норвегії. З іншими підприємствами чиновники домовляються про зменшення шкідливих викидів у повітря. Перші плоди нашої роботи. Да, нещодавно, минулого тижня, Арселор Міттал зробив заяву, що буде припиняти 6-й блок свого доменного цеху. І це також буде сприяти покращенню якості нашого повітря. До початку передвиборчої кампанії 2020 півроку, і політичні оглядачі наголошують, неофіційний старт уже відбувається. Деякі партії, мовляв, уже почали приховану агітацію та потроху піарять своїх кандидатів. У цьому голова Комітету виборців України вбачає певні загрози. Це можлива зміна виборчого законодавства панівною партією, що її жорстоке втручання до виборчого процесу та незрозуміла ситуація з нормандським форматом, що може тягнути за собою фейковість виборів на Донбасі. Цих трьох речей вже зараз на старті ми бачимо, що вони відбуваються, і все йде, що саме так і буде. Я ж кажу, що для от фейкових виборів ми вже бачимо нібито переговорний процес. Для змін правил гри ми бачимо вже чисельні консультації на рівні Верховної Ради, на рівні керівників, очільників головних політичних сил. І в частині децентралізації, введення інституту префектів, змін Конституції, ми вже можемо брати до уваги слова керівництва президентської партії, які відверто заявляють, що вони мають ще 4 дні на той сесії, коли можна буде прийняти зміни до Конституції, але це фактично буде втручання жорстке в перебіг виборчого процесу. Також Станіслав Жолодів зазначив, прийдешні місцеві вибори будуть найдорожчими в Україні. Через зміни у кодексі та підвищення мінімальної заробітної платні сума грошової застави кандидатів зросла майже у 15 разів. На минулих виборах кандидати у міські голови Дніпра мали внести близько 100 тисяч гривень. Тепер застава складає 1 400 000. Грошова застава повинна бути. Вона повинна бути достатньо високою для того, щоб відсікати місцевих божевільних, технічні партії, технічних кандидатів, і щоб знайшлись кошти, в тому числі для організації адміністрування виборчого процесу, але за такою схемою вона надмірно висока. І вона унеможливлює фактично участь у виборах тільки кілька, там, 5-6 партій на всю Україну має достатньо грошей для того, щоб всі списки в кожній одиниці проплатити одну лише грошову заставу. Тому що ми будемо спостерігати? Або ми побачимо, крім оцих 5-6 партій, які будуть брати участь у всіх виборах, ми побачимо розквіт регіональних партій.
Реконструкція вулиці Короленка у Дніпрі незаконна. Дніпропетровський окружний адмінсуд у січні цього року задовольнив вимоги екоактивістів, які виступали проти перебудови. Рішення судді скасовує ремонтні роботи, але згідно з планом реконструкції, там повинні з'явитися пішохідний бульвар із фонтанами, 70 молодих платанів і зони відпочинку. Виходить, що амбітний проєкт швидше може стати недобудовою у центрі міста. Лишити руїни чи закінчити справу попри заборону суду? Думки містян почув Стас Коновалов. Реконструкція на вулиці Короленка незаконна. Так постановив Дніпропетровський окружний адміністративний суд. Рішення судді відміняє перебудову вулиці. Ремонтних робіт ми поки що не бачимо. Втім, на об'єкті присутня будівельна техніка та люди у спецодязі. Давайте в них поцікавимось, чи ведуться роботи на майданчику. Чи ведуться зараз роботи на об'єкті? Чи ведуться роботи зараз? Техніка. Парни, я работник, я не начальник. Ну, а вы зараз працюєте? Ні, пока курю. Ну, а у вас обід наразі, так? Ну, типа, да. Ну, а сьогодні ви працюєте? Так, начальство. Розмовляти із журналістами будівельники відмовились, але невдовзі обідній час закінчився і вони стали до роботи. Перебудова вулиці продовжується попри судове рішення. Пересічні дніпряни скаржаться на незручності. Щоб перейти вулицю, треба мати неабияку спритність і винахідливість, щоб не вляпатися у багнюку та не зачепитися за дошки та арматуру. Перегорожено вот движение и машин, и пешеходное тоже не очень удобно, узко все. Дуже вузький прохід, коли ми щось несемо, то дуже незручно. Любая стройка викликає незручності і метрополітену на всьому проспекті. Не особо. Ой, ми тут так рідко ходимо, що нормально. Ну, негарний вигляд і не дуже зручно. Тут ходити. На обід далеко ходити неудобно. Рішення суду створило колізію. Роботи незаконні. Втім, що робити з недобудовою у самому центрі міста? На думку дніпрян, реконструкцію варто завершити, щоб будівництво не тривало роками через судові тяганини. Але як потім ходити незаконною вулицею? Достраювати, звісно. Один суд скажет отменить, другой суд завтра скажет, что продолжить. Для начала, мне кажется, нужно как-то решить это раз с документами, как это все законно и законно. Но раз уже начали, то надо как-то уже доделать, что ли, потому что ну, не бросать же это все на данном этапе. Хотелось бы, чтобы швидше закончилось. Потому что, как завжди, начинается ремонт, например, залежи закуханих на Столярова, але не закінчено. Тому я бажаю, щоб швидше закінчили, і ми побачимо кінцевий результат. Стас Коновалов, Олександр Височин, новини 9 каналу. Можливо, це сенсація. Археологи Дніпра виявили імовірний фундамент Лазаревської церкви. За архівними даними, 1913 року у склепі церкви похований почесний громадянин Катеринослава Олександр Поль. Раніше вважалося, що залишки споруди, яку після Другої світової війни зруйнувала радянська влада, розташовані всередині кургану на території сучасного Севастопольського парку. За допомогою німецьких аерофотознімків 40-х років з'ясували, що насправді церква стояла біля кургану. У грудні минулого року археологи за визначеним місцем провели шурфування. В районі виявленого фундаменту вже у травні планують розкопки. Шукатимуть останки Олександра Поля. До складу експедиції обов'язково буде включені провідні антропологи України з Києво-Могилянської академії. Справді, Олександр Миколаївич мав специфічну форму черепа, це дозволить нам раз, якщо буде знайдено останки, зразу ж якось виокремити його. За допомогою методу Герасимова провести експертизу. Ну і нарешті, на даний момент в Аргентині мешкають родичі сестри, нащадки рідної сестри Олександра Миколаївича. Можливо, буде проведено і ДНК-тестування. Моє особисте мнение, имея столько матеріалів і даних, сколько у нас зараз є, найти останки Олександра Поля – это лишь вопрос времени. Тут главное, наверное, чтобы тогда, в 50-х, эти останки, его захоронения целенаправленно не уничтожили, как уничтожали церковь и
впрочем, как всю нашу историю. Если варвары уничтожили и остался только фундамент, то, скорее всего, останки мы утратили. Но при этом мы теперь точно знаем, где был похоронен Поль. И уже точно знаем, что именно на этом месте мы можем сделать пантеон почетных жителей нашего города и кинотав Александру Николаевичу Полю. Історична травма нації. У Дніпрі презентували книгу про зміну світогляду українського суспільства. Науково-популярне видання називається «По той бік себе». Його авторка Ірина Рева намагається пояснити ментальний злам українців через події Голодомору та репресій, яких зазнав народ у сталінську добу. Минулого року книгу перевидав Український інститут національної пам'яті. Вперше із цим дослідженням ознайомилися у Києві ще в 2013 році. А тепер видання побачили і дніпровські читачі. Що думають українці про себе? Які риси характеру є справжні, а які нав'язані? Відповідь на це питання спробувала знайти культурологиня Ірина Рева. Її книга «По той бік себе» – збірка досліджень впливу радянської політики сталінської доби на українське суспільство, а саме Голодомору та репресій. До цієї проблематики авторка наблизилась у 2003 році під час спілкування зі свідками подій Голодомору. Вони розповідали жахливі речі. Їсти нічого, поїли собак, поїли там равликів, ловили в річці. Приходили, забирали, забирали останнє, забирали навіть те, що в печі готувалось. Але мене вражало те, що коли потім люди закінчували оцю от трагічну історію, приходили на якісь інші події, і раптом от час від часу я чула таку фразу, що ну але ж був Сталін і був порядок. Культурологиня називається явище ідентифікацією з агресором або радянським аналогом Стокгольмського синдрому, коли українець перейняв ворожу матрицю, щоб вижити. Проте сьогодні, каже дослідниця, ці світоглядні трансформації є зайвими і непритаманними нашій нації. Позбутися їх – важлива місія перед сучасним суспільством. Наслідки геноцидів, ну і це, як вважають дослідники, от, вони тривають десь 3-4 покоління, і якщо їх не переосмислити за цей час, не подолати, то, в принципі, вони можуть закріпитися на рівні суспільства, як суспільні установки. Тобто стати вже якби частиною світосприйняття цього суспільства. Свою думку також висловили й гості презентації книги. Завдяки умовній грі дніпряни спробували відокремити властиві українцям риси від нав'язаних. Ось пан Микола первинною властивістю українців називає те, що ми першопрохідці. Багато хто про це просто не звертає на це увагу, але це стосується як сільського господарства, так і космосу. Адже у українців на тисячу населення 300 винаходів у всіх галузях. Зі стаймен в космосі, наприклад, 80 з України, 60 з Дніпра. Ви записуєте ті негативні риси, да, якими нас також характеризують, і які ми самі у себе знаходимо. Працюватись, негативна риса. Тому що ми не йдемо керуватися своєю державою, розумієте? Ми думаємо, та не його. Ну, така пасивна позиція. Те, що ми не йдемо. Вона не пасивна. Ну, не притаманна просто. Кожен сам собі господар. Я так думаю, що це просто наслідки. Я не вважаю, що вона негативна, і не вважаю, що вона позитивна. Говорити про ці наслідки психологічної травми потрібно не для того, щоб залякати наше суспільство, от ми такі нещасні, от у нас така карма там і так далі, а для того, щоб люди розуміли, що це те, що прийшло ззовні внаслідок оцих от подій. І воно з таким же успіхом може й піти, якщо ми більш свідомо будемо ставитися до нашої поведінки, до наших уявлень. Цієї ж думки історик Олег Репан. Вчений каже, саме нове покоління здатне повернутися до початкової ідентифікації, що, власне, і відбувається сьогодні. І Євромайдан, і величезна кількість добровольців, і народження, відродження українського воїна – це є ознаки одужання нашого суспільства. Чим важливе таке дослідження? Тим, що воно артикулює, воно осмислює саме ті процеси, які йдуть зараз. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. І на сам кінець випуску приберегли смачне. Почався сиропусний тиждень, а разом із ним підготовка до Великого посту для вірян. Давні українці традиційно готували вареники. Самі їли та гостей частували. Пізніше в раціон увійшли млинці або налисники. Отже, з них і почнемо. Наша журналістка Анастасія Парнет захоплюється кулінарією, отже, і знаходить користь у декретній відпустці. Від неї сьогодні універсальний рецепт найсмачніших млинців. А хто має рецепт особливих вареників, запрошуйте, ми приїдемо.
Усім привіт! Поки мій чоловік замінює мене у студії прогнозу 9 каналу, на кухні у мене заміни немає. Тиждень масляної попереду, тому я готова поділитися своїм улюбленим рецептом млинців. Протягом сюжету я буду давати свої корисні поради та лайфхаки, тому дивіться уважно. Для цього рецепту нам знадобляться звичні для кожного продукти. Борошно 130 грамів, 2 яйця, 500 мл молока, столова ложка рослинної олії, дрібка солі та 1,5 столових ложки цукру. Тож слухайте мою першу пораду. Щоб тісто вийшло однорідним та вам було простіше позбавитися грудочок, спочатку ретельно змішайте яйця з борошном, цукром та сіллю. Після цього поступово додавайте молоко. Наприкінці додайте столову ложку рослинної олії. Тісто готове. Вам може здатися, що воно занадто рідке, але не хвилюйтеся, так і має бути. Так млинці вийдуть тонкими та м'якими. І одразу моя друга порада. Щоб млинці не розривалися під час перевертання, дайте тісту відпочити приблизно півгодини. За цей час у ньому розвинеться клейковина, яка зробить тісто більш еластичним. Щоб перший млинець не вийшов, як то кажуть, грудкою, я змащую сковорідку олією, а надлишки прибираю паперовим рушником. Смажте млинці на максимальному вогні. Перевертайте млинець, коли побачите золотаві краєчки. Цей рецепт універсальний, підійде і для солоних, і для солодких начинок. А якщо хочете справити враження своїми кулінарними здібностями, просто додайте у тісто трохи рому чи коньяку. Ви тільки подивіться, які вони тонесенькі. Ось така краса в нас вийшла, а я вам бажаю гарної масляної та смачних млинців. На цьому у мене все. Усі матеріали ефіру ви можете знайти на сайті та у соцмережах 9 каналу. Шукайте 9 канал Дніпро. Далі в ефірі прогноз погоди та новини спорту, а також актуальне інтерв'ю. Дві гості – медіоекспертка і медіоюристка – допоможуть розібратися, чи потрібен Україні новий закон про медіа та чим цей документ може бути корисний глядачам. Дякую всім за увагу, пильнуйте себе і до зустрічі в середу ввечері.